12-річний спортсмен з Хмельницького Нікіта Віт гандболом займається 2 роки. Каже, під час гри головне бути зосередженим. Мою команду звати Живчики. Ми настроєні на перемогу та щоб отримати перше місце у цих змаганнях. Першими грали команди з Хмельницького та Чорноморська. У другому таймі з рахунком 32-10 команда з Одещини перемогла. Гра була дуже гарна, були якісь нюанси. Десь ми були дірки, де там ми була помилка. Ну нічого, так зіграли гарно, навіть дуже. Директор Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Василь Янків каже, на чемпіонаті змагаються 6 команд. Нагороджувати спортсменів будуть грамотами, медалями та кубками. Приймають участь 2 наші хмельницькі команди, ДСШ-1, а також наші гості – це Волочиськ, Антоніни і місто Чорноморськ Одеської області. Змагання триватимуть 2 дні. Це етап підготовки до дитячої гандбольної ліги України. Вікторія Зілінська, Віктор Кривий. Новини Поділля. Центр.